Триває ефір передачі «Полудень», і сьогодні ми говоримо про ринок праці. Які професії є найбільш затребуваними, яку зарплатню пропонують роботодавці, на яку роботу можуть розраховувати шукачі без досвіду. Про це і не тільки говоримо з нашими гостями. Це Анна Ліплянська та Юлія Свириденко, керівниці команд з продажів Чернігівського департаменту компанії «Робота.UA». Добрий день, дівчата. Добрий день. Привіт. І розпочнемо з першого запитання. Як повномасштабна війна вплинула на чернігівський ринок праці? Які найбільші зміни відбулися в порівнянні з довоєнним періодом? Повномасштабна війна суттєво вплинула на ринок праці Чернігівської області. На початку повномасштабного вторгнення кількість вакансій у нас на ресурсі зменшилася, і вона зменшилася майже в 10 разів. Але починаючи з лютого 2023 року, ринок праці почав відновлюватися, і вже в червні цього року було зафіксовано у нас на ресурсі 1270 вакансій, і це відповідало тому рівню, який був до воєнного періоду, тобто січень-лютий 2022 року. Якщо говорити про вакансії, які зараз найбільш популярні серед пошукачів, то це менеджер з продажу, оператор кол-центру, бухгалтер та офіціант. І хочеться зробити акцент, що наразі переважає ринок праці пошукача. Тобто серед роботодавців точиться дуже активна боротьба за якісні кваліфіковані кадри. Така тенденція, вона, в принципі, була і до воєнного періоду, але зараз вона все більше і більше загострюється. Тобто просідання відбулося від початку повномасштабного вторгнення і до середини 2024 року. Виходить. Воно відбулося ще і до 2022 року, але зараз це все більше і більше починає набирати обертів. Тобто зараз такий йде дефіцит кадрів не тільки в Чернігові, в Чернігівській області, а взагалі по всій Україні. Чи має ринок праці якусь певну сезонність, наприклад, восени вакансій там більше чи менше, чи навпаки там взимку просідання якесь? Що щодо сезону? Якщо говорити саме про чернігівський ринок праці, то сезонності він не має. В принципі, кількість вакансій у нас по Чернігову протягом року плюс-мінус однакова – це 1000-1300 вакансій. Тобто є зміни, але незначні, окрім галузі хорика. Знаєте, що таке галузь хорика? Так, це готелі, ресторани, кафе? Да, так, да, да. Все правильно. Ось тут простежується, що влітку попит на працівників в цій сфері зростає. Це пов'язано з тим, що, ну, ви знаєте, у нас в Чернігові велика кількість закладів, всі відкривають літні тераси і тому потребують додаткових працівників. Тому і попит на цих працівників зростає. Це ми говоримо про ринок праці роботодавця, тобто як роботодавці себе ведуть. А якщо говорити про ринок праці пошукачів, то тут можна простежити деяку сезонність. Наприклад, напередодні новорічних свят активність пошукачів вона зменшується, але вже починаючи з другої половини січня активність починається відновлювати. Тобто люди на да. свята забувають, ну, почнемо да. з нового року, вже да, в цьому да. році не буду шукати. Да, да. Весною активність також зростає, влітку наші пошукачі віддають перевагу відпочинку, а вже осінню починають активно шукати роботу. Ну, осінь, новий сезон, да, починаємо, да, можливо, да. якісь нові проєкти хтось запроваджує після. Можливо, да. Яку роботу найбільше зараз шукають і яку найбільше пропонують? У мене є дані на листопад 2024 року, і саме на цей час на Чернігівщині спостерігається підвищений попит на фахівців у сферах роздрібної торгівлі, виробництва, обслуговування. Наші роботодавці активно шукають продавців, консультантів, бухгалтерів, кухарів, менеджерів з продажу та офіціантів. Ці позиції у нас на ринку праці в Чернігові є найбільш затребувані наразі. З боку шукачів роботи найбільший інтерес спостерігається до вакансій в сферах торгівлі та обслуговування, і це повністю співпадає з потребами наших роботодавців. Тобто у нас ця сфера не закрита, і є пошукачі, які хочуть знайти саме себе в цих вакансіях. Таким чином ми повністю повинні укомплектовуватись, але знову ж таки, підкреслюючи попередню відповідь, пропозицій більше, ніж пошукачів наразі. Ця ситуація, вона схожа з ситуацією до повномасштабного вторгнення?
Чи щось змінилося все-таки? Вона відрізняється. Загалом є така тенденція, що час від часу переважає певний ринок пошукача або роботодавця. Зараз ми знаходимося саме в такій ситуації. Зрозуміло, що мобілізаційний закон, виїзд за кордон, у нас прикордонна область, тому більшість роз'їжджається по іншим містам України і там вже або створюють бізнес, або шукають собі роботу. Тому ситуація точно складніша, ніж була в 2022 році. Як змінилися середні заробітні плати за останній рік? Що пропонують роботодавці, на що претендують пошукачі? Зарплати точно зросли, тому що, в принципі, це мусить відбутися, оскільки у нас є такі певні перепади в оплаті праці, є інфляція, тому зарплати в нас змінилися. Якщо ми будемо дивитися в динаміці середніх заробітних плат за останній рік, я можу назвати 5 найбільш затребуваних професій, так, щоб це було більш цікаво послухати і щоб не так важко сприймались на слух. Я буду називати, прирівнювати 2023 рік до 2024. Середню заробітну плату, яку я буду називати, вона буде плюс-мінус 15%, тому що різні роботодавці пропонують різні суми. Якщо ми говоримо про продавця-консультанта, то на 2023 рік середня заробітна плата становила приблизно 15 тисяч гривень, а вона зросла до 2024 року до 18 тисяч гривень середня заробітна плата. Тобто це в нас виходить 3 тисячі гривень, це плюс 20% зростання. Бухгалтер в 2023 році 18 тисяч гривень, в 2024 – 22. Тобто зросла на 22%, це на 4 тисячі гривень. Кухар, до речі, дуже затребувана професія у нас по місту, у нас дуже багато закладів підшукує собі саме кухарів та офіціантів. Тому тут буде цікаво послухати, що з 23-го року по 24-й середня заробітна плата зросла на 4 тисячі гривень, це плюс 25%. Раніше було 16, стало 20 тисяч. Тобто тут значне підвищення оплати за цю працю. Менеджер з продажу в 23-му році це була середня зарплата 25 тисяч гривень, а зараз це 30 тисяч гривень, зросла також на 20%. І офіціант, як я вже до цього казала, така затребувана професія, це в 23-му році це 12 тисяч гривень, в 24-му 15, тобто зросла на 25%. Тобто ми бачимо, що це зріст відбувся в більшості на 20%, але знову ж таки це середні заробітні плати. Тобто хтось готовий платити більше, хтось готовий платити менше. І бачимо саме таку динаміку по нашому регіону. Це 20-25%. Якщо говорити про офіціантів, то хтось, можливо, з роботодавців пропонує чайові, які не включаються в заробітну плату. Так, можливо, вони включаються в заробітну плату або пропонують якісь додаткові плюшки, які покривають ще розходи. Людина, вона готова погодитись на меншу заробітну плату. Тобто тут можна знаходити дуже різні варіації того, як можна заохотити пошукача перейти на нижчу заробітну плату якимось іншими способами. Угу. Яку найвищу зарплатню пропонують роботодавці на чернігівському ринку, які вакансії не закриті з високими зарплатнями? І що взагалі вважати високою зарплатнею? Роботодавці на чернігівському ринку праці пропонують різні заробітні плати. Все це залежить від кваліфікації та досвіду. Якщо, наприклад, говорити, то загалом середня заробітна плата наразі по Чернігову – це 17 300. Якщо говорити про сфери, які пропонують, в яких пропонується найбільш висока заробітна плата, то це військова сфера та, звичайно, сфера IT – там знаємо, що завжди там пропонувалися високі заробітні плати. Наприклад, військовослужбовцям зараз пропонують заробітну плату від 25 тисяч до 125 тисяч. В IT-сфері пропонується заробітна плата також від 25 тисяч і вище. Це може бути 100 тисяч, 120 тисяч і вище. Все залежить від рівня кваліфікації, від досвіду та від посади. Але також варто мати на увазі, що не всі роботодавці, вони ж вказують заробітні плати. Чи складно зараз знайти роботу людині без досвіду або з якимось мінімальним досвідом? В Чернігові кандидату без або з мінімальним
мінімальним досвідом цілком реально знайти для себе роботу. Багато роботодавців пропонують вакансії, які не вимагають попереднього досвіду. Якщо ми беремо конкретно вакансії, то це можуть бути продавець-касир та укладальник-пакувальник. У нас є такі вакансії по регіону, можна їх розглянути, і там вказується, що наші роботодавці готові навчати. Ти проходиш певний процес навчання або випробувальний період, якщо це щось більш просте, і після цього долучаєшся до роботи. Таким чином, ринок праці Чернігова, він відкритий до пошукачів без досвіду або без там навичок певних в роботі і надає можливість для старту кар'єри та професійного зростання. Я сьогодні хочу нести таку певну місію від себе, оскільки я маю таку змогу, я хочу нагадати нашим роботодавцям, наскільки зараз важливо залучати людей без досвіду роботи, набратися трошки сил, терпіння і навчати їх, допомагати їм розвиватися та залучати їх в свою сферу. Дійсно, кандидатів зараз не дуже багато, і кожен роботодавець повинен віддавати собі звіт, що якщо він зараз візьме людину і буде з нею вирощувати класного спеціаліста, то він має змогу долучити вже зараз людину до своєї роботи. Якщо роботодавець очікує, що людина просто прийде вже з досвідом, то їй потрібно дуже довго шукати і чекати. Ну, можливо, ця людина зараз працює зовсім на іншій роботі і поки не планує звідти йти. Тому мені б хотілося прямо про це нагадати нашим роботодавцям, що ситуація складна з пошуком і треба звертати увагу і на такі методи. Чи є прямий зв'язок між тим, що людину беруть без досвіду роботи і отже їй платять зарплатню, ну, мінімальну, наприклад? Це все залежить від роботодавця, тому що якщо він бере цю людину, він повинен собі скласти певне розуміння свого бюджету, скільки він витратить на її навчання. Якщо це, наприклад, компанія, яка займається продажем, реалізацією продукції якоїсь, то вона, роботодавець, розуміє, що для того, щоб мені навчити цю людину, мені потрібно провести її стажування, навчити її користуватись касовим апаратом, навчити робити її інвентаризацію, і після цього вона там буде знати всі ці процеси. І роботодавець розуміє, 2 тижні на це достатньо. Він вже дивиться, наскільки людина швидко може в цей процес залучитись і скільки він готовий сплачувати. Тут дуже індивідуально, тому що в нас є і дуже класні пропозиції без досвіду. Це якраз я казала там про пакувальників, про операторів. Такі варіанти в нас є. Ну, тобто там навчання може зайняти, наприклад, 3-4 дні, ну, тому що це зовсім інша специфіка роботи. Тому зарплата може бути гідна і на позиціях без досвіду, це 100%. Чи пропонують роботу пенсіонерам зараз і наскільки активно самі люди старшого віку шукають вакансії, щоб ну, підзаробити до своєї пенсії? Звичайно, роботодавці пропонують пенсіонерам роботу. І серед найбільш популярних професій серед пенсіонерів є це охоронці, консьєржі, вахтери. Це серед чоловіків. Якщо говорити про жінок, то найбільш популярнішою вакансією є прибиральниця. Якщо ми будемо говорити про пенсіонерів, як вони себе ведуть на ринку праці, це доволі такі активні пошукачі, тому що ну, ми всі розуміємо, що пенсія не дуже велика у них, і якщо людині дозволяє здоров'я, то, звичайно, вона буде шукати або якийсь додатковий підзаробіток, або буде шукати собі роботу. От у зв'язку з посиленням мобілізаційних заходів, чи стали більше шукати пенсіонерів через те, що вони вже ну, виходять з мобілізаційного віку? Ну, тенденції такої не спостерігається. Думаю, що все це залежить від специфіки вакансії. Якщо, наприклад, це вакансія охоронця, ну, звичайно, так. Але треба ж розуміти, куди цей охоронець потрібен. Якщо, наприклад, в школу або в дитячий садок, звичайно, готові взяти пенсіонера. Якщо, наприклад, в магазин, де треба на ногах бути 12 годин, то, звичайно, пенсіонер не підійде на таку вакансію. Чи є дефіцит кваліфікованих кадрів, людей з, навпаки, з великим досвідом? І якщо є, то в яких сферах найгостріше він відчувається? Ну, зараз взагалі спостерігається не тільки в Чернігові, в Чернігівській області, а взагалі по всій Україні дефіцит кваліфікованих кадрів. І ми розуміємо фактори, з чим це пов'язано. Перш за все, це мобілізація працездатного населення, це страх офіційного працевлаштування серед чоловіків, це велика кількість
населення виїхало за кордон, виїхало майже 30%, і ми не розуміємо, чи буде це працездатне населення повертатися знову. І також дисбаланс в освіті. Якщо коли ринок праці потребував таких більш робочих, технічних професій, всі ми з вами навчалися на економістів, на юристів. Я, наприклад, фінансист, Аня – юрист. Тому, да, і це все викликало, призвело до того, що зараз йде дефіцит кваліфікованих кадрів по всій Україні. Якщо говорити про сфери, де найбільше це простежується, це промислова сфера. Тобто, на підприємствах зараз дуже важко знайти інженерів або технічних спеціалістів. Це зараз дуже такі затребувані вакансії і дуже мало відгуків приходить на них. І сфера сільського господарства. Тому що в цю сферу зазвичай йдуть чоловіки. Це ця сфера про фізичну роботу. А чоловіків зараз багато кого мобілізували, тому також йде дефіцит працездатного населення працездатних кадрів. Ну, це ситуація така по всій Україні спостерігається? Так. Це Чернігівщина не виняток ні, у цьому? Ні, це по всій Україні зараз така тенденція загалом йде. Тобто в агропромисловий комплекс і інженери? І промисловість, да, промисловість. Це промисловість і інженери, технічні вакансії, робочі вакансії. Чи роблять щось роботодавці для того, щоб залучати? От ми на початку розмови говорили про те, що є певна боротьба навіть за кваліфіковані кадри. Чи пропонують вони, наприклад, вищі зарплати, чи якісь інші бонуси? Це моя улюблена тема. Бонуси, плюшки і все інше. Можу точно сказати, що ми рухаємося в цей бік. Тобто Чернігівщина загалом намагається підтримувати цю тенденцію, але це все вже дуже давно продумано і диктується нам за зарубіжним ринком, тому що ми вже розуміємо, як діють в успішних класних компаніях. І дуже круто, коли є роботодавці, які готові переймати цей досвід. Однією з основних плюшок – це буде медичне страхування. І воно також можна переглянути це як перевагу на ресурсі, щоб подивитися, що загалом пропонують роботодавці. Медичне страхування, воно може або повністю покривати ваші потреби в лікуванні або в обстеженні, або частково. Тобто там вже на розсуд роботодавця та на можливість його сплачувати. Такий варіант для своїх співробітників. А бонуси, премії, ну це звичний вже варіант. Він завжди був, є і добре, якщо він не буде присутнім, тому що це допомагає мотивувати людей на виконання показників та планів. Також це навчання за рахунок компанії. Зараз тенденція навчання, вона дуже актуальна, оскільки більшість молодого покоління хоче рухатися по життю і знати, що вони обрали саме ту сферу, яка їм цікава. І вони не готові просто засиджуватися на одному місці та отримувати постійно одну і ту саму монотонну роботу. Зараз дуже важливо надавати можливість розвиватися своїм співробітникам, оплачувати навчання, тренінги і будь-які інші там семінари, курси. Це дуже класно впливає на те, що співробітник більш замотивований щось створювати для компанії в подальшому. Можу точно сказати, навіть зі своєї сторони, це дуже круто працює, коли ти можеш подивитися на різні сфери, різнобічно розвиватися і все це потім приносити в свою роботу. Тобто, такий варіант в нас є. Також це гнучкий графік роботи. Деякі роботодавці дають змогу працювати віддалено, але вже європейський ринок, він більше рухається до того, щоб люди працювали саме в офісі. Тому що в них був ковід, і з ковіду вони звикли працювати вдома. І зараз є такий варіант, що залучають все більше і більше роботодавців. Роботодавці залучають своїх співробітників, щоб вони вже приходили в офіс, працювали в офісі. Це їх зближує, це їх мотивує, але співробітники до цього не дуже готові. Тому це зараз така в них важка тема. А в нас є така можливість надавати віддалений спосіб роботи або в офісі. Чули щось про гібридний графік, можливо? Не чув. Розказуйте. Гібридний графік – це можливість декілька днів на тиждень працювати в офісі і декілька днів на тиждень працювати вдома. Це вже за рішенням роботодавця. Можу сказати, що це дуже розвантажує та дає можливість утримувати такий змішаний графік, там, де ти можеш якийсь період там
коли ти працюєш вдома довше, поспати, раніше звільнитися, ну, в плані того, що ти не витрачаєш час на дорогу. Наша компанія зараз працює саме з таким графіком, то можу сказати, що це дуже класно впливає на мотивацію співробітників. Вони знають, що є дні, коли вони можуть трошечки довше поспати, коли вони можуть в обід пообідати вдома, тобто там зекономити якісь кошти, або там, ну, не збирати з вечора якісь речі. Дуже класно розслабляє та допомагає тримати такий тонус в роботі. Ну, от гнучкість тільки в цьому проявляється, чи ще в чомусь? Саме чи просто графік, так, це саме про розділення між офісом та роботою з дому. Ну, або я чув про такі компанії, які там дають на вибір, ти можеш там, ти працюєш 9 годин з перерви з годиною на обід, але ти можеш обирати собі, ти працюєш з 8-ї, з 9-ї, з 10-ї, але там, ну, з 10-ї тоді до 7-ї, з 9-ї тоді до 6-ї, з 8-ї там до 5-ї. Можу сказати, що такий варіант він використовується рідше, це більше буде в такій IT-сфері, там, де, в принципі, час виконання роботи не настільки важливий. У нас в компанії це неможливо, ми працюємо з роботодавцями, і наші роботодавці мають певний графік. Тому, якщо це будуть сфери, ну, то теж не нашій сфері, то таке неможливо. Тому що, якщо роботодавець виконує свою роботу з 9 до 6, то цей час для нього важливий для того, щоб вирішити робочі питання. Такого варіанту ми не надаємо, але з плюшок точно можу сказати, що це можуть бути якісь якась можливість працювати менше, тобто за виконання якихось показників або за певні досягнення. Тому це також варто брати до себе в роботу, це дуже класно мотивує людей. Ну і, звісно, найулюбленіше – це тімбілдинги та корпоративи. Це найбільше зближує людей і мотивує їх зростати разом в команді. Люди більше між собою спілкуються, знайомляться, знають, в кого які бажання, в кого які досягнення. Якщо корпоратив – це така більш звична для нас тенденція, тобто новорічний корпоратив, корпоратив компанії, да, дня народження компанії, наприклад, то тімбілдинги – це все позаробоче, що ми робимо разом, як ми рухаємося, як розвиваємося, вибір місця, де ви хочете провести час, це може бути боулінг, це може бути квест-кімната, це можуть бути виїзди там на сапах, сплави якісь. Тобто це те, що людей об'єднує та показує їх з іншої сторони. Наскільки взагалі можлива робота дистанційно, можливість дистанційної роботи можливо для пошукачів роботи? Для пошукачів зараз важлива віддалена робота, і з опитування, яке було проведено, показано, що 40% респондентів віддають саме перевагу віддаленому графіку роботи, 30% віддають перевагу гібридному графіку роботи, і всі інші вже готові ходити до офісу. Тобто, з опитування ми бачимо, що віддалена робота, вона зараз користується більшою популярністю, ніж гібридна робота. Якщо, наприклад, казати серед професій, де вона застосовується, де застосовується віддалена робота, звичайно, це менеджер з продажів, оператори кол-центру. Вони можуть спокійно працювати дистанційно. Сфера IT – це сфера, де завжди пропонувалася дистанційна робота. Також у них є гібридний графік, але я знаю, ось всі знайомі айтішники, вони все ж таки віддають перевагу працювати вдома. Багато зараз перекладачів, репетиторів, вчителів в онлайн-школи також працюють онлайн. Навіть у нас є навчання з англійської мови, і у нас вчитель онлайн, ми підключаємося по Zoom, тобто повністю йде навчання в онлайн-процесі. Також копірайтери та контент-менеджери мають змогу працювати спокійно віддалено. Це такі основні вакансії, де пропонується саме віддалений формат роботи. Ну, є просто професії, в яких неможливо працювати віддалено, там лікарям, наприклад. Ну, звичайно, якщо там лікарі або робочі вакансії якісь, або інженери, ну, звичайно, це не про гібридний графік роботи і не про віддалений. Це треба ходити. Якщо говорити про рекрутинг в армію, які не військові спеціальності затребувані, які там зарплати пропонують зараз роботодавці? Я б, мабуть, хотіла сказати цю інформацію загально, не тільки для Чернігова, тому що зараз в Збройні Сили України активно залучають вакансії, які не відносяться до військ... до невійськових спеціальностей, і це будуть кухарі,
водії, медики, діловоди та психологи. З останнім, взагалі, цей варіант зараз він актуальний і в цивільному житті, і він буде актуальний ще дуже довго. Професія психолога зараз така на піку популярності та важливості для нашої країни. А якщо говорити про заробітну плату на цих посадах, то вона варіюється залежно від спеціальності. А, наприклад, у 2023 році бригада Азов пропонувала зарплати від 25 тисяч гривень до 125. Це для абсолютно різних фахівців і включаючи також не військові спеціальності, тобто заробітні плати там досить достойні. А для більш детальної інформації щодо актуальних вакансій та умов служби ми рекомендуємо звертатися саме до Центру рекрутингу Української армії в Чернігові. І він там надає консультацію та допомогу в підборі вакансій. Ну, тобто на сайті можна просто переглянути всі вакансії, які є наразі. Тобто ми говоримо саме про рекрутинг, тобто людина, її беруть, її мобілізують, але на невійськову спеціальність, угу, платять їй зарплату. Так, тобто все вірно. Вона знаходиться в штаті і відповідальна за свою, ну, обрану ним професію вже. І на завершення нашої розмови, які ви можете поради в тих умовах, яких ми зараз існуємо, дати роботодавцям і пошукачам роботи? Найбільше хочеться, щоб роботодавець та пошукач зараз знайшли певну синергію між собою, та роботодавці були готові брати людей без досвіду, а пошукачі були готові відгукуватися активно на вакансії та якісно заповнювати своє резюме. В такому разі ми точно зможемо побачити класну тенденцію в заповненості робочих місць. Тому всіх роботодавців хочеться залучити до пошуку на джоб-сайтах, підшукувати людей по знайомим своїм і також бути активними в пошуку. Не очікувати, що кандидат прийде самостійно, тому що ситуація, ми описали, вона досить складна на ринку праці, і хочеться це донести, щоб не було зайвих очікувань від пошукачів наразі. Ну, головне від мене це, щоб у роботодавців не було такого очікування, що зараз кандидати самостійно будуть відгукуватися на вакансію або прийдуть до них на співбесіду. А зараз треба активно шукати кандидатів, це, як Аня вже казала, на джоб-ресурсах, по знайомих, і треба переглядати всіх кандидатів, які є. Якщо навіть людина без досвіду роботи, і якщо вона готова навчатися, то краще, звичайно, брати без досвіду і навчатися. Є велика вірогідність, що ця людина буде з ними залишатися надовго. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про чернігівський ринок праці, ті зміни, які сталися на ньому з повномасштабним вторгненням. Гостями ефіру були Анна Ліплянська та Юлія Свириденко, керівниці команд з продажів Чернігівського департаменту компанії «Робота.UA». Дякую вам, дівчата. Дякую вам. Дякую.